в ефірі програма «Точка зору депутата». Сьогодні ми будемо розмовляти з Надією Івановою, депутатом Миколаївської обласної ради. Вітаємо вас в нашій студії, Вітаю. Пані Надія. Наступного тижня відбудеться сесія обласної ради. Так. Власне, зараз триває підготовка, депутати зустрічаються, обговорюють питання. Які питання будуть винесені або планується винести на розгляд сесії? До чого готуєтесь? Багато питань, це цілий порядок денний, і кадрові питання, і питання суто такі технічні, то зміни до статутів і коледжу культури, і мистецтв, і деяких закладів, там прописується, що вони є неприбутковими, приведення до чинного законодавства. Також ми будемо розглядати зміни до бюджету, там дуже багато цікавих речей, багато додавлено коштів багато або мало, це такі дуже відносні питання, але є можливість і додаються речі і на медичні препарати, і на придбання медичного обладнання, і додаються ветеранами, і на різні дотації. Це ціла програма, багато чого. Будемо розглядати питання, яке стало каменем, або як там сказати, основою для багатьох інформаційних повідомлень для преси минулої сесії, це визнання Росії страною агресором Російської Федерації, це визнання про депутата це питання по депутату Скорому, багато інших питань, які ми будемо розглядати на наступній сесії. Минула сесія, вона така, скажімо так, вона була дещо несподіваною, такий демарш певний, назвемо це так. Власне, раніше сесії обласної ради, вони були такі спокійні, помірковані. Сьогодні кожного разу це якісь сюрпризи. Чи не очікуєте ви під час наступної сесії певних якихось сюрпризів, чого можна очікувати? Ви знаєте, я минулої сесії думала, що нарешті буде перша робоча спокійна сесія. Але не сталося, як гадалося. Як кажуть, були занесені, ще тривають зараз комісії, ще тривають обговорення, ще буде президія, ще буде погоджувальна рада. Я сподіваюся, що все ж таки ця сесія пройде більш у такому робочому руслі, адже все ж таки сподіваюся, що всі депутати згадають, що ми є депутатами від своєї області, що ми маємо працювати на благо своєї громади, а не відстоювати якісь політичні амбіції, позиції і таке інше. Ми маємо робити добро, ми маємо робити життя нашої громади, змінювати його на краще. А все інше – це декорації. Добре, питання щодо визнання Росії агресором, країною-агресором. Наскільки я розумію, так все одно в залі будуть заперечення, враховуючи певні погляди певної частини депутатів. Наскільки це питання актуальне взагалі? Як ви вважаєте? Наскільки, щодо мене, це питання не питання. Тому що це питання, навіть не потребуючи якоїсь відповіді, так, бо ми всі розуміємо, що зараз триває в нашій країні. І бачачи сьогодні сльози матерів, бачачи сьогодні ті переживання, які проходять, в будь-якому селі, в місті і так далі, хлопці служать, і у хлопців є родини. І коли ти бачиш, не дай Боже, але є і загиблі, вони є, вони рядом. І не визнати, що є агресія, що триває необ'явлена війна, цього не можна робити. Доцільність того, що це питання виноситься на сесію, це може, не може, а такий собі каталізатор пізнання свідомості депутатського корпусу. Чи не логічніше було, якби Київ визнавав? Київ вже визнав.
що у нас є країна-агресор, що у нас є війна в країні, так? Або у нас вона так, ну, так і називається АТО. Війною це не визнали, а те, що Російська Федерація країна-агресор, це визнала Верховна Рада. І це, за це також минулий склад обласної ради, минулий склад, вони виносили це питання на сесію, і вони це підтримали. Ну, я вважаю, що на цьому питанні не має бути якихось суперечок, не має бути яких. Воно несе на собі тільки моральне навантаження, воно каталізує самосознання тих, хто буде за це питання голосувати, і все, не більше. Ну, під час минулої сесії голосування не відбулось, як ви вважаєте, під час цієї сесії. Вже з точки зору дотримання законності, всі формальності виконані? Так, 20 днів всі подані на комісії, будуть розглянуті всіма комісіями. Я думаю, що це питання буде винесено і проголосовано на цій сесії. Добре. Ви говорили про те, що ви плануєте обговорювати зміни до бюджету. У цій студії був один з заступників керівника області, і він говорив про те, що бюджет, надходження до бюджету значно збільшились. Цікаво, на що витрачатимуть ці гроші? Зміни до бюджету, на що вони підуть? Ну, значно збільшились, в сумарному там десь 3 мільйони перевиконання за перший квартал, але це 2% перевиконання. 2,1, здається, я можу там з десятими помилитися. В межах області це не така велика сума, але динаміка є, перевиконання – це добре, і вільні залишки, і таке інше. Є цілий ряд питань, в тому числі тих, що задавали депутати, на які ці кошти розподіляються. Це і для обласних лікарень обладнання, це і закупівля більш ніж на мільйон препарату металіза, це і виплати збільшуються нашим, в нас їх небагато вже залишилось, ветерани, учасники бойових дій Другої світової війни. Якщо раніше вони отримали тільки 3 тисячі гривень, то тепер в травні вони отримають, ну, якщо сесія пройде, зміни ми приймемо, я думаю, що ці зміни ми приймемо, 3 тисячі в травні, і кожного місяця ще до кінця року по 1000 гривень щомісячно, що буде складати 10 тисяч загалом, і на цю програму ще додатково 6 мільйонів виділяється по учасникам бойових дій. Власне, мені це дуже приємно. Ще учасникам бойових дій Другої світової. Є програми по збільшенню, по компенсації членам, учасникам АТО, членам сім'ї, їх збільшується. Також є компенсації по енергозбереженню. Якщо раніше 20% було по енергозбереженню, ну не більше 10 тисяч, то тепер потолок, так, в межах якого ці 20% будуть збільшено до 60 тисяч, це на енергозберігаючі, це на ОСББ і так далі, на утеплення, на заміну вікон і так далі. Ця сума це збільшена. Державна і обласна програма? Це обласна програма. Обласна програма. Так. Яка дає можливість, як це називається, термосанація, так, робити? Можна і так сказати. Енергозбереження, так. Програми по енергозбереженню – це дуже багато пунктів, по яким можна там і заміна котлів, і заміна вікон, заміна опалювання, і утеплення самозданій і так далі. Тобто на цю програму виділяються ще кошти додатково. А, власне, що це за програма, яким чином вона діє? І якщо, от, наприклад, ну, мій дом, там, де я мешкаю, він в ОСББ зараз. І що робити для того, щоб скористатися перевагами і можливостями цієї програми?
звернутися, зібрати пакет документів потрібний для того, щоб отримати. Є профільний департамент, який займається цим. Три ОСББ вже отримували гроші під ці програми. І я думаю, що це можливо, якщо займатися, збирати документи, всі документи належним чином, і можна отримати ці гроші. У мене ще таке запитання стосовно використання бюджету Миколаївської області, в тому числі дороги. Така актуальна для області проблема. Ми багато про це говоримо, але й досі не зрозуміло, чи будуть вони у нас. Я дуже сподіваюся, що таки да. Це тема, яка жваво обговорюється, але тут не тільки депутати, але й обласна адміністрація, районні адміністрації, служби автомобільних доріг, обласна і районні, всі мають рухатися в тому руслі. Я часто шуткую, що в мене на окрузі три славнозвісні траси. В мене так округ розташований, що Кіровоградська траса Н14, Баштанська Н11 і Снігурівська. Всі припадають мені на округ, так що я ща, сама щаслива, або нагороджена. І серце, душа болить за всі. А не І їжджу доводиться по всім. їздити. Мені доводиться доволі таки часто їздити цими напрямками. І особисто я, як і інші, не задоволена цим. Є багато питань, які точаться. Я взагалі сподіваюся, що найближчим часом, тільки стане на погоді, і ми побачимо техніку, і побачимо, як воно рухається. Гроші виділені, в минулому році не було виділені, не освоєні, ви знаєте. Це дуже боляче, що і А чого болить. не освоєні? Це проблема була освоїти ці гроші? Проблема досі остається, по-перше, коли нема призначеного керівника, хоча я впевнена, що навіть з виконуючого обов'язки можна спитати, поки він виконує обов'язки, він має їх виконати Ну, так, як власне, він має має право бути. підпису, він має Має право керувати. підпису і вести господарську діяльність. А тут суто такі психологічні, да? Нема начальника, який призначений надовго. Але для мене особисто всі кажуть, що нема начальника, який призначений надовго, і звільнити ж можна. Ну, надовго чи на мало, це таке досить відносне питання. Але люди, які працюють, мають виконувати зобов'язання. Були, наскільки я знаю, об'явлені тендери, об'явлені багато речей документальних не зроблено для того, щоб розпочати роботу. І з чим пов'язане те, що Підрядників. вже травень, от за кілька тижнів, за тиждень, півтора, Зима і на вулиці, сніг а, ну іде. так. Ну це ж таке виправдовування. Ну, це виправдовування, я взагалі-то знаю. В мене своїх багато таких вражень по округу, по селах, там, де я можу, як депутат, разом з головами сільрад, разом з головою Воскресенського ОТГ, то дякуючи Гороховці, дорлідеру, нам виділяють асфальт, машини, люди, всі разом я даю машини, домовилися. І по селах ми, ну, я розумію, що це такі полуміри, але асфальтом, хоча б ямковий ремонт, засипаємо, ну, найважливіші вулиці. Ну, хоча я сподіваюся, що за цей рік ми багато зможемо зробити по ремонту доріг по тих селах, де я є депутат. Ну, власне, якщо є бажання, то Є тисяча способів. так. Ну, якщо ми вже говоримо про округ, давайте поговоримо про роботу на цьому окрузі. Проблем, я, ну, наскільки я розумію, вистачає, адже в селі, проблеми завжди є. Набагато більше. Так, про що кажуть люди? Які проблеми треба вирішувати першочергово? Знаєте, я колись зробила висновки свої, я, окрім виїзних прийомів, робила опитування, робила, ну, такі вітрівнички і опитування громади кожного села, ну, не 100%, але ж робила опитування громад різних.
І було в тому числі питання, які проблеми у вас в селі, які найголовніші. Ви знаєте, мене деякі люди писали свої особисті налікування, якісь іще такі болючі питання. Дуже багато питань загальнодержавних, це питання тарифів, питання цін на газ. І так далі. Дуже багато питань з освітленням вулиць, дуже питань багато з ремонтом доріг. Питання є щодо маршрутного транспорту, як ціни, так і якості обслуговування. Хоча зараз ми ці питання нівелюємо, можна сказати, хоча б стосовно якості обслуговування. І питання, коли піднімалися ціни, нам вдалося знівелювати, золоту середину знайти, коли людей влаштовує така на сьогодні ціна і перевізник. І перевізника влаштовує. Багато болючих питань, багато питань із дозвіллями дітей, молоді, громади. Це більше в таких малих, віддалених селах багато питань. Взагалі-то по учбовим закладам багато, і по дитячим садочкам, і по школам. Дуже багато різноманітних питань, які доводиться. Це і питання і обладнання, і кадри, і сьогодні, ви знаєте, як приємно дуже, коли в невеличкому селі тебе задають такі загальнодержавні питання щодо залучення молодих кадрів на село, молодих педагогів, молодих медиків. Бо це серйозна проблема сьогодні. Це серйозна проблема, бо зараз немає таких умов, не штучних, не коли самостійна там голова сільради або мешканці села створюють умови для людини, що приїдьте, є віддалені села, коли, щоб ви розуміли, маршрутка на місто ходить один раз на тиждень або два рази на тиждень, а коли снігом заметі і так далі, і там нема навіть ні фельдшера, ні жодного медика, це дуже велика проблема, Здавалося б, 21 століття. Це здається, я теж, розумієте, коли автобус один раз на тиждень або два рази на тиждень, і нема медика, і препарати медичні, нема аптеки, це таке, там ще хтось там, хто поїхав на город, на всіх привіз, або голова сільради, або хтось там, хто працює. 21 століття. І коли немає, куди люди, розумієте, вони самі створюють якісь умови, знаходять в селі житло, самі скидаються, допомагають людині на те, щоб там якось облаштувати і так далі. Це не вихід ситуації, має бути державницький погляд на ці питання, мають бути умови для того, щоб молоді педагоги їхали в село, молоді медики їхали в село, для того, щоб були умови і з зарплатнею, і з житлом, і якісь соціальні преференції для молодих спеціалістів, для того, бо сьогодні, на жаль, по деяких селах ми кажемо за малокомплектні, малі школи, є тенденція того, що з кожним роком там буде все менше дітей, бо ви ж знаєте, що народжуваність, є статистика, директори шкіл, працівники знають, скільки дітей умовно, приблизно до них прийде в наступні роки, і є тенденція по маленьким віддаленим селам, що кількість дітей в цих школах буде зменшуватись. Хоча б не сказала, що якість страждає, бо учні цих шкіл є переможцями навіть загальноукраїнських олімпіад. У них інша мотивація. Їм доводиться бути кращими, тому що вони мають складати конкуренцію. Не всі. Я розумію. Я не зіткаюсь, але особисто скажу з тим, що є низька якість освіти в малих школах. Є мотивація, мені кажеться, що як раніше було, в частних школах мала кількість учнів у класі. Це індивідуальне навчання. Майже індивідуальне навчання, так і в малокомплектних школах. Добре, якщо ви говорите про державницький підхід до вирішення проблеми, а на обласному рівні щось можна зробити? Можна розробити якісь програми, які б допомагали вирішити проблему залучення кадрів, наприклад? І на території вашого округу є вже об'єднана територіальна громада, або навіть не одна, так?
На окрузі одна. Одна. На території району три. Так, це Жовтнево, так виходить? Вітовського. Ой, перепрошую. Вітовського, точно. Власне, створення громад нових, вони ж відкривають нові можливості і для збереження, розвитку закладів культури, освіти. Як ну, щоб ви зрозуміли, от в режимі... Ну, так не буває. Не буває, так. Сьогодні йде формування. Я дуже сподіваюся, я радію з того, що громада, ну, влада ближче до громади, бо там є депутати майже від кожної вулиці, які слухають і знають інтереси своїх кумів, сусідів і так далі. Так, ну, то ближче. Потім куми сусіди да, вони не відірвані від громади. Хоча і в громаді є різні точки. Точки зору по різним питанням, але ж вони розуміють, що які проблеми для них першочергові, які другочергові, вони вже глибше осмислюють повноту влади і таке інше. Ну, сьогодні йде процес реформування, сьогодні всіх галузей. Зрозуміло, що сьогодні мають бути створені, вони створюються законодавчо, що є ну, деякі недоврегульовані питання. Сьогодні, наприклад, відділ освіти ще не забрані, сьогодні відділи культури не по всім ОТГ забрані на баланси ОТГ. Тобто є прорахунок, є сьогодні інвентаризація, є сьогодні, ну, розумієте, да? Передачі майна з ну, балансів так. І так далі. В один момент нічого не буває. Є суто технічні питання, є кадрові питання, також дуже гостро постають і кадрові питання. Є питання суто такі, ну, зараз перебирати відділи освіти. Ну, я особисто була проти того, щоб перебирали, бо і депутати також об'єднаних територій до кінця навчального року, бо це є заказані атестати, бо ну, це навчальний mm-hmm. процес, його, ну, зрозуміло, що вчителі-директори залишаться теж, але треба ж довести до кінця навчальний рік, а потім, хоча я вам скажу, що по більшості Галицинівська громада і збільшила обсяги ну, ліміти на опалення своїм дітям, тобто в них не було холодно, їх не заставляли прикручувати, вимикати котли і так далі. Тобто вони фінансово спроможні для того, щоб ну, утримувати? В більшості так. І якщо правильно налаштовані голови депутати ОТГ, то треба шукати не де, на чому, не тільки шукати, да, на чому можна зекономити, а треба шукати, на чому можна ще заробити. Так? Треба зробити інвентаризацію ресурсів наявних. А я скажу, що сьогодні ситуація, перейду к питанню землі, недоузаконеної, не начебто на карті її багато, коли ти надходження податків дивишся, то ну, ледь 50% тої землі надходять податки. Це величезний ресурс. І так далі. Ну, є багато питань щодо насходження. І не треба сприймати, ну, деякі сприймаються як репресії якісь, але діяти згідно закону і на рівні з законослухняними іграками цього ринку сплачувати податки, це не є погано, це є нормально, це є в законодавчому руслі. І я думаю, що треба винаходити способи для того, щоб вирішувати питання, але сьогодні гостро постає питання. Я думаю, що воно вирішиться по Шевченківській ОТГ. Там є музична школа в селі Полігон, дуже вдала школа. Богдановський директор, він заслужений працівник культури і так далі. Дуже талановиті діти, я б дуже не хотіла, щоб зараз Шевченківська ОТГ, вони думають, як не закрити цю школу, хоча їм не досить вистачає ресурсів, але я думаю, що вони винайдуть спосіб, як навчати музиці дітей і надалі. А взагалі-то я скажу, що багато питань робиться, нових ремонтуються клуби, ремонтуються дороги, багато-багато чого вже зараз, сьогодні, для того, щоб люди відчули, вже робить.
Надія Валеріївна, у нас буквально одна хвилина залишилась. У мене останнє запитання таке. На чому ще, от крім землі, ці ОТГ можуть заробляти? Чи можуть вони залучати інвесторів? Чи можуть вони відкривати підприємства і щось створювати так, щоб гроші Можуть мали? залучати інвесторів, можуть складати умови для цих інвесторів, такі, щоб інвестору було цікаво зайти. І сьогодні інвестор, який заходить в ОТГ, він не долає купу вертикалі влади, Він а напряму співпрацює з ними, так? напряму співпрацює цими проблемами. Ще створюються зараз, можуть створюються комунальні підприємства. Я взагалі-то за те, щоб були і перевізні підприємства, і свої комунальні підприємства, яких ЖКП, такі собі на всю громаду одне, яке б обслуговувало і водопостачання, і вивіз мусора, і таке інше. Одне на громаду, це економічно прослідковано, що це було б і вигідно, і добре для громади, такі комунальні підприємства. Ну, є ряд того, що можна робити. Можна робити риночки не стихійними, а построїти їх є у селах, у великих, і зробити їх гарними, красивими, і той же ринковий збір надходив би до бюджету цієї громади. Можна багато чого робити. Зараз закон дозволяє навіть клубам дозвілеву діяльність. В багатьох селах немає якихось великих приміщень для того, щоб провести весілля або розсадити людей, всі під Богом ходимо на похорони і так далі. І такі послуги з дозвілевої діяльності і так далі, і культура теж могла б заробляти у себе на місцях, їм зараз це дозволено. Багато-багато чого можна було б робити і поповнювати бюджети. Це не проблема, головне не сидіти на місці, а щось робити. Ну що ж, будемо сподіватися, що наші глядачі з ОТГ, в тому числі, скористаються вашими порадами. І дякую за те, що завітали до студії, дякую за цікаву розповідь. Дякую. На все добре. На все добре.